Майже 3 мільярди гривень доходів передбачають отримати до Луцької казни наступного року. Більше запланували витрат, розповіла директорка міського департаменту фінансів Лілія Єлова. Каже, основне наповнення – це податки на суму 2,2 мільярда гривень. Найбільше витратять наступного року на освіту – 1,352 мільйони гривень. Вдвічі збільшується бюджет розвитку – до понад 500 мільйонів гривень. Це велика сума, яка буде спрямована на ремонт закладів соціально-культурної сфери і на видатки по благоустрою цієї дороги, прибудинкові території, і по програмах співпраці з ОСББ, капітальний ремонт ліфтів. Дуже велика сума передбачена на дороги, це 190 мільйонів гривень. Ну, таких видатків ми ще ніколи не передбачали. За цих 190 мільйонів гривень планують завершити реконструкцію проспекту Волі і капремонт вулиці Дубнівської, провести капітальний ремонт бульвару Дружби народів і розпочати реконструкцію проспекту Відродження. Пошкодження дорожнього покриття є. Соборності, слава Богу, зробили, да, все добре. Волі реконструювали. Ну і Відродження, це настала черга. Дорога в хорошому стані. Тротуар де-не-де, бачите, поганий. Ну, але вже багато й зроблено. І в ту сторону там плиточка гарно лежить, і далі туди. Так що це добре, що будуть реконструювати. Ця сторона взагалі нікуди не годиться. Соромить голову і взагалі місто. 10 мільйонів гривень із бюджету розвитку передбачили на капітальний ремонт мосту по вулиці Шевченка. Суспільне неодноразово показувало ями на мосту, які періодично тут утворюються. У липні 2021-го директор департаменту ЖКГ міста Микола Осіюк казав про наміри розширити пішохідну зону і проїжджу частину з 2 на 3 смуги. Консолі, самі опори мосту, якби сам міст, основна його частина перебуває якби в задовільному стані, але оце там, де шви, пішохідна частина і так далі потребують ремонту. Там дорога дуже погана, з коляскою там неможливо проїхати. А тут були такі дири, що було видно навіть цю, як то кажуть, річку йшла. А вночі тут взагалі можна вбитися. Директор департаменту економічної політики міськради Борис Смаль розповів, що депутати затвердили програму соціально-економічного розвитку громади на наступний рік. Там окремо передбачають підтримку старостинських округів – сіл, які увійшли до Луцької громади. Це, по-перше, впровадження смарт-технологій в різних галузях, це розумні зупинки, мобільний транспорт, облаштування відеоспостереження, тому що це й безпека, оновлення громадського транспорту, велоінфраструктура, оновлення парку комунальної техніки, капітальний ремонт прибудинкових територій і доріг, благоустрій зелених зон, що теж зараз активно в пріоритеті, розвиток туристичного потенціалу. У 13 мільйонів гривень обійдеться обласному центру придбання в наступному році 17 нових тролейбусів. Зі слів директора підприємства електротранспорту Володимира Пуца, нині містом курсує 55 тролейбусів, середній вік яких 25-30 років. Оновлювати парк почали 1,5 роки тому, містом їздить 12 нових тролейбусів. Це будуть такі ж самі тролейбуси Луцького, значить, автомобільного. І того буде по першому контракту 29 штук. Нових тролейбусів багато пустили на маршрути. Одиниця, двойка, оце що на ГПЗ. Всім приємно їхати в чистому, гарному, комфортно, коли спека, коли є кондиціонер. Крім того, в рамках бюджету планують капітально відремонтувати парк 900-річчя Луцька, реконструювати полігон сміття у Брищі, ремонтувати дороги і двори, облаштувати 4 нових сквери. Ірина Сватула, Павло Мельничук, Петро Потієвський. Новини на Суспільному. Луцьк.